Навчання будуть проходити в 4 етапи. Перший етап за легендою, що літак не долетів і упав в 5-кілометровій зоні відповідальності аеропорту Бориспіль. Другий етап, по легенді, злітав з аеропорта Дніпропетровськ при огляді злітно-посадкової смуги, було знайдено шматки резини. По легенді, літак упав в 5-кілометровій зоні від аеропорту Бориспіль. З військової частини вилітає вертоліт пошуковий, який повинен знайти літак. Військові вам покажуть три етапи роботи з гелікоптером. Значить, перший етап – це упав літак болотисту в місцевість, виходять парашутисти, знаходять літак постраждалих. Потім другий – вертоліт підлітає до місця катастрофи, на лебідці спускаються фельдшер і рятівник, знаходять важко потерпілого і лебідкою піднімають наверх вертольот. Третій – це вертоліт сяде, забере постраждалих і вилетить на військовий сектор. Ан-26 санітарний з аеропорту Дніпро злетів на злітно-посадковій смузі, знайшли рештки пневматиків в шасі. Виявили, що це після зльоту санітарного борту. Передали командиру повітряного судна. Командир прийняв рішення здійснювати посадку в місці призначення в аеропорту Бориспіль. Зараз буде оголошений сигнал тривога, і ви побачите відпрацювання дій для забезпечення посадки повітряного судна. Третій етап буде відбуватися у нас на учбовому полігоні на Боїнг 737. Він буде розділений на два етапи. Це гасіння розлитого авіапалива, це буде підпалена тонна керосину і її буде гасити пантерою. Переходимо на літак Boeing 737. Там буде задіяно Державна служба з надзвичайних ситуацій, аварійно-рятувальна команда аеропорту Бориспіль, Червоний Хрест і медицина катастроф. Стоять за вами.